Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш ютуб-канал та сторінку мережі Facebook. І до подій! За даними Міністерства охорони здоров'я, з початку 2019 року в Україні від кору померли 5 людей. 8,5 тисяч людей захворіли. У Миколаєві станом на 22 січня в обласній інфекційній лікарні перебувають 18 пацієнтів з діагнозом кір. Чи оголосять в Україні епідемію кору, звітувала виконуюча обов'язки Міністерства охорони здоров'я України Уляна Супрун. Зараз, щоб оголосити епідемію, ми маємо скликати спеціальну комісію, яка це буде робити. А ми до кінця тижня всі юридичні документи збираємо, щоб ми могли зібрати цю комісію і розглянути, чи вже час епідемію. Кір – небезпечне вірусне захворювання, що є однією із основних причин дитячої смертності у світі. Захворювання швидко поширюється. Вірус кору передається при кашлі, чханні чи тісному контакті з хворим. Кір може мати серйозні наслідки, особливо у дітей віком до 5 років. Зокрема, може спричиняти запалення середнього вуха, отит, запалення дихальних шляхів, бронхіт, пневмонію, діарею, енцефаліт і навіть призвести до смерті. Спеціального лікування від цього захворювання нема, найкращий захисник від кору – вакцинація, повідомляють на сайті Міністерства охорони здоров'я України. І «Укрзалізниця» запустила сервіс купівлі пільгових квитків онлайн для людей з інвалідністю. Під час оформлення через інтернет інформація про посвідчення, яке дає право на пільговий проїзд, перевіряється в режимі реального часу. Раніше для цього треба було їхати виключно у каси на вокзалах. Базу даних веде Мінсоцполітики, тобто ми лише відправляємо запит, який перевіряється і повертається нам або позитивно відповідь, тому що дійсно це людина з інвалідністю, яка має право на пільгу, і відповідно система вже далі автоматично оформлює цю пільгу, або негативно, тоді відповідно система не дозволяє оформити пільговий квиток. Тобто, але ще раз повторюю, що Укрзалізниця цю базу не веде, цю базу веде Міністерство соціальної політики, і відповідно на сайті прописано той алгоритм, яким чином діяти для того, щоб усунути цю тему. Але це ж, знову ж таки, вже є взаємодія між органами соціального захисту і конкретною особою з інвалідністю. І у Миколаєві лікарні швидкої медичної допомоги передали нове медичне обладнання – артроскопічну стійку. Стійку артроскопічно з набором інструментарію придбали в рамках співпраці Міністерства з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України та Світового банку. Согласно цьому гранту. Згідно гранту, лікарня отримує можливість оперувати на досить високому професійному рівні. На сучасному обладнанні патологію колінних суглобів, ліктьових суглобів, великих суглобів людини. За допомогою міні-інвазивних методик, так званої артроскопії. Це призведе до того, що буде скорочено ліжкодень. Для хворого це швидша виписка, це менша інвалідизація. Передача апарату відбулася в операційній, де він працюватиме. Ця стійка призначена для лікування захворювань суглобів, великих, як колінний, тазостегновий, гомілковостопний і дрібних, ліктьовий суглоб, променезап'ястковий. Ми почнемо з колінного суглоба, це початок артроскопії. Починається з колінного суглоба, все інше – це вже більш серйозний рівень. Але я думаю, що ми до нього дійдемо. Продемонстрували роботу апарату та його інструментарію на болгарському перці. Инструмент, который держит доктор, это видеоконтроль во время операции. А это сам непосредственный инструмент, который выполняет манипуляции на связках и на менисках. То есть он выгрызает те мениски, которые повреждены, и с помощью дополнительного инструментария, который мы планируем тоже допрести для апгрейда этой системы еще, и может делать пластики связочного аппарата. Артроскопічну стійку почнуть використовувати з 1 березня. До того лікарі ще тренуватимуться. Оперативне втручання з новим апаратом буде безкоштовним для внутрішньо переміщених осіб, учасників та інвалідів антитерористичної операції. Для всіх інших буде розроблено ціни, в яких враховуватиметься лише вартість витратних матеріалів. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І в Миколаєві стартував чемпіонат самбо серед частин Національної гвардії України Південного оперативно-територіального об'єднання регіону. Розпочали з виконання гімну та підняття прапору України.
Першим на татамі перемогу здобув нацгвардієць з Херсону Михайло Левчук. Хлопець 5 років займається самбо. Трошки все швидко сталося. Ожидали немного повозитися. Ну, добрі емоції поки. Настроєно на далі змагання. На татамі нацгвардійці виступають як в командному, так і в особистому заліку. Усього у змаганнях беруть участь 59 спортсменів, які представляють військові частини з Херсонської, Миколаївської, Одеської та Запорізької областей. Самбо ми проводимо в військах, дуже культивуємо вже дуже давно, так як цей вид є класичним. Він розвиває всі якості військовослужбовця для виконання своїх завдань за призначенням. Тому самбо – це один із таких видів спеціальної підготовки для військовослужбовця в військах. В даному етапі приймають участь військовослужбовці, які пройшли етап підготовки в військових частинах. Це проведені чемпіонати підрозділів та військових частин, відібрана збірна команда. І вони присутні тут, вже представляють свої військові частини. Сергій Малещенко, який представляє Миколаївську військову частину 3039, свої змагання розпочав із перемоги. Я вже займаюся 25 років даним видом спорту. І кожен рік у нас проводяться такі от змагання. Я завжди беру тут участь. Мені це подобається. Я скажу, це частина мого життя. На сьогодні налаштований тільки на перемогу. Більше ніяк. Абсолютний переможець у своїй ваговій категорії увійде до складу регіональної збірної і виступить на всеукраїнському чемпіонаті, який відбудеться в лютому. Вікторія Чернявська, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 19:00, тож не пропустіть.